Друзі, 24 грудня для більшості з нас було можливо найважчим днем нашого життя. Ну, або одним з найважчих днів нашого життя. Лютого, лютого. лютого. Так, да, як ми прокинулись, як хтось з наших рідних сказав, там Віталік, вставай, почалась війна. Чи Катя вставай, почалась війна. Ну, це один зі страшних днів нашого життя. І, ну, я. Переглядав вчора от, хронологічну послідовність всього, як, я, як все було. І в ну, мене ж ноги, руки трусились просто від того, що я все це переглядав. І ну, пройшло три дні, і страх змінився рішучістю. І я від всього серця я, ну, я вірю так кожен з нас. Ми не знаємо іншого. Ну, для мене. Неймовірна честь бути частиною мого українського народу, і я не знаю, в якому б кращому місті я міг би народитись, ніж в цій країні, яка зараз посеред війни. Я не міг народитись в якомусь кращому куточку світу. Які там Сполучені Штати, яка там Європа. Ми народились і стали частиною найкращого народу на цілому світі. Ви все це бачите на свої очі. Це неймовірна згуртованість. Я не знаю іншого такого виняткового народу, який, якщо приходить біда, якщо проходить Загроза забуває про всі свої чвари, об'єднується і кожен децентралізовано ніхто ж нами не керує. Ну який план Путіна зайти, скинути владу, яка керує народом, там якихось бендерівців, які керують народом, і народ скаже дякую. А ну в нього в голові не вкладається, що народ буде захищати цю владу до останньої краплі крові. Це про нас, це про українців, це причина, чому з Божою поміччю ми з вами переможемо. Окей, проповідь називається Уроки війни. І я хочу поділитись з вами кількома речами, які я зрозумів за цих кілька коротких днів. Перша з них тотожна з тим, що ми сьогодні, ну що сьогодні хтось із вас говорив на молитві, про непрощення до окупантів Ну, в мене в голові не вкладається. Як можна так говорити про Гітлера, так святкувати перемогу в Другій світовій війні, і крок за кроком, день, ну просто хвилина в хвилину повторити кожну його справу і напасти на мирний народ о четвертій ранку, як напав Гітлер? Ну, от все один в один зробив Путін. Ну в мене в голові це не вкладається. В мене не вкладається в голові. Як можна бути таким, ну просто пасивним, бездарним? Ну, росі... Ну я ладно, я не як можна бути настільки пасивним. Щоб розуміти, що ну не знаю, не розуміти. Розуміти. Ну, що твоя країна. Що твоя. Ладно. Ну мені важко просто без матів казати сьогодні. Вибач, Оль. Про непрощення до мовчазних і пасивних росіян. Ну, вони наше непрощення заслужили, і нашу помсту вони заслужили. Але ну якщо ми допустимо її все одно в своє серце, вона буде день за днем і крок за кроком нас руйнувати. І перш за все, для нас самих не зважаю. Я не кажу про помиритись, я не кажу про здатись, я кажу про простити їх і не тримати в них на серці, на них в серці зла. Це руйнуватиме нас самих, це руйнуватиме наші стосунки з Богом. Це можна зробити лише крізь боль, крізь сльози. Нам треба боротися з цим, бо ну я розумію, це охоплююче почуття ненависті. Але нам потрібно це зробити з Божою допомогою. Чому я сьогодні навіть не встиг виписати місця з Біблії, то пробачте, я їх читатиму вголос. Хоча місця з Біблії треба завжди виписувати. Ну, вони просто такий народ, народ, в якому не розвинене громадянське суспільство, народ, який потрібно зрозуміти, що колись, можливо, їм пощастить одного дня, вони пройдуть через все те, через що проходимо ми, і тоді колись вони стануть, можливо, трошки схожими російський народ на український. В Біблії написано: коли молитесь, прощайте тим, проти кого щось погане маєте, щоб і Отець ваш на небесах міг простити вам гріхи ваші. Простити, це в жодному разі не значить опустити зброю і здатись, і не вбивати ворога, бо ми, тіпа християни. Його треба вбити і його треба оплакати. Кожен загарбник повинен піти туди, куди відправили їх хоробрі прикордонники з острова Зміїний, в переносному значенні цього слова. І може, хтось дивитиметься зі сторони, чи десь там в безпеці на оце відношення і засудить, але. Просто це ті люди, які не розуміють, що таке війна, і ми з вами ще навіть в Луцьку до кінця все одно не розуміємо. А ті люди, які приїхали до нас зі Сходу, з Донецька, з Луганська, ще в ту першу хвилю в 2014 році, вони розуміють, що таке війна. Пастор Родіон з 2014-го розуміє, що таке війна. Бо за кілька кілометрів від нього проходить лінія фронту, і, звісно, в нього є зброя. Звісно, в нього є зброя. Ну, мабуть. Щось зміниться і в нас зі зброєю після цієї війни. Ну, це вже взагалі інша тема. І, е, ну, тобто це про пробачити. Нам потрібно їх пробачити. Вбити, але оплакати. Наступний слайд. Назар, може, ти клацай, щось в мене не працює. А все. Нам треба вирішити другий урок війни. Нам треба вирішити, що ми робимо. Ну, напевно, більшість з вас вже вирішила, але якщо ви досі вагаєтесь, ну, завжди є різні варіанти. Досі ще є можливість жінкам і дітям. ну, Це просто дуже важко, бо там черги по місяцю часу, напевно, мають пройти. Але ну, жінкам і дітям ще є можливість евакуюватись, хоча, на мій погляд, ми в одній найбезпечніших точок нашої красивої країни. І... Чоловіків за кордон не випускають, ви пам'ятаєте, і це, на мій погляд, абсолютно правильне рішення, тому що ми ті, хто маємо залишитись до останнього. Далі можна евакуюватися або евакуювати свою сім'ю і дітей, якщо буде геть важко тут, в інші більш безпечні регіони на заході країни, в Закарпатську можливо, область, яку ще досі ні разу не бомбардували. Майбутнє України е, зараз вирішується під Києвом. І кожен раз, коли ми чуємо сирену, ми правильно робимо. Що ми ховаємось там, спускаємось в погрив, підвал, але не бійтесь, не майте в серці страху, тому що майбутнє вирішується не тут. Ворог запарений, він зайнятий іншими справами і йому часто немає справи до якогось там луцька. Вот ну він потім може колись зверне увагу. Дасть Бог в нього не дійдуть до нього до цього руки взагалі. Тому ставтесь до цього ну з помірною тривогою. Хай ця сирена вас не лякає. Я в першу чергу кажу до тих, хто дивиться нас дистанційно і. Ну, можливо, хтось досі наляканий, боїться виходити з дому. Ще жодна людина, ну, здається, не загинула в Луцьку від обстрілів. Він всього то в нас був від бомбардувань. Один раз в перший день війни бомбардували аеропорт. Ну то есть, в нас безпечно, в Луцьку, дуже безпечно. Можливо, найбезпечніше за всі роки нашої незалежності, бо стільки людей торкується про нашу безпеку у Луцьку. Вот. І нарешті можна залишатись тут на місці. Треба визначитись. Пасивний ти вирішити, пасивний ти чи активний. Якщо ти пасивний, можна пасивно перечекати війну, запастись продуктами, посидіти вдома. Ну можна прийняти такі таке рішення. Ми мусимо підтримувати вас в тому рішенні, яке ви приймете. Або ж ти можеш бути активним і активно шукати щонайменшу можливість допомогти і підтримати. Всіх в цій ситуації, в якій ми всі опинились, збройні сили України, тероборону, наших друзів, які вже пішли на війну, хтось поранений, потрібна якісь ну допомога і так далі. Далі в нас насправді багато людей в Луцьку, які потребують допомоги, біженців, хтось старенький з нашої церкви, якому ну хтось не, не може купити продуктів, не може купити ліків, колапс якийсь там і так далі. В нас ну безліч можливостей, щоб допомогти в ці найважчі дні. І друзі, ми завжди хочемо допомагати, коли в. Це добре, а коли все погано, хочемо завжди ховатися. Ну бо ж страшно. Але суть в тому, що зараз така критична точка, коли оця допомога, яку ми так хочемо надати в мирний час, вона саме зараз найбільше потрібна нашому народу. І тут же треба от визначитись: ти йдеш за страхом чи ти йдеш за місією. Треба визначитись. Допомагай ну, якщо ти вирішив допомагати, треба визначитись, допомагатимеш ти гуманітарно чи військово. Гуманітарно можна підтримувати людей нашої церкви, нашого міста, біженців, кому зараз важко, продукти, одяг, фінанси, волонтерство. Волонтерство, яке е, ну, от наша церква після цієї проповіді. Ми придумали це на базі молодіжки. Пастор благословив нас, щоб кожен церкви, хто хоче ну то приймати участь, щоб наша церква служила нашому місту. Ми починаємо вже зараз після служіння готувати зал, готувати е, сховище, чи як це назвати, підвал нашої церкви для того, щоб коли ми щодня будемо тут в денний час служити людям нашої церкви, людям нашого міста, нашій країні. Ми змогли в разі проблем заховатися там, і ми вже починаємо готувати. Після служіння. Тобто, якщо ви захочете, Маша все розкаже, і ми дуже потребуємо вашої допомоги. Вот. Е, можна допомагати військово, вступаючи в лави Збройних сил України і територіальної оборони. Окей, okay. про військову допомогу. Я хочу, щоб кожен християнин нормально розібрався з поняттями, брати в руки зброю і йти проти ворога в захисній війні. Це не гріх, це подвиг. І Бог не вважає це гріхом, Він вважає це подвигом. Я зараз вам поясню. Це не обов'язково для всіх, але якщо ви вирішили для себе, що це ваш шлях, сміливо це робіть. Я благословлю вас. Пастор благословить кожного, хто так вирішить, хто вирішить саме так. В Івана, в 15 розділі, в 13 віршику написано: немає більшої любові, коли людина покладе своє життя за друга. І це в тому числі саме про такі ситуації. Тобто, брати, хто вирішив так робити, звертайтесь до нас, до церкви, по любу підтримку, і ми будемо допомагати вам ну, в спорядженні в будь-чому, якщо ви потребуєте, що наша церква ну, зможе і що люди нашої церкви зможуть вам зробити, бо це благословенна Божа справа. В Біблії написано, ми вже сьогодні читали, здається, пастор Радіон озвучував в Римлянах 13 розділ, 4 вірш: володарі, слуги Божі, які працюють тобі на благо. Та якщо це зараз саме про ТРО і про збройні сили України, та якщо чинитимеш зло, бійся, бо в їхній владі покарати тебе і віддати на смерть. Адже вони не даремно носять меч, не даремно носять калаш, не даремно носять Енлоу і Джевелін. Вони слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло, проти російської армії, проти армії загарбників. Це місце про наші збройні сили. Це місце про нашу територіальну оборону. Це місце про Міністерство внутрішніх справ, про прикордонників, про волонтерів, про кожного, хто зі зброєю в руках зараз боронить мою Україну. Окей. Про перемогу. Я хочу прочитати вам, від кого залежить перемога. Ми вже це як церква розуміємо. Приказки, притчі, 21 розділ, 31 вірш. Коня споряджають перед Боєм, але перемога залежить від Господа. І, ну, от. Коня споряджають перед боєм. Ми готувались до цієї війни. Наші збройні сили, наш верховний головнокомандувач, ну в першу чергу, наш міністр оборони Рєзніков і Залужний. Вони і їхнє міністерство готувалися до цієї війни, але перемога в цій війні, перемога в цій війні України, вона залежить від Господа. Наш Господь визначить, хто переможе в цій війні. Як би не було страшно, а всім нам було страшно в перший день війни, це ж Друга армія світу, а ми десь там далеко по списку. Але як би не було страшно в цій війні, який би не був страшний голіаф, з Божою допомогою маленький Давид може перемогти найстрашніше зло. Цей колос, можливо, дасть Бог на глиняних ногах. Ми вже бачимо це, що на глиняних ногах. Господь сильний похитнити будь-яку армію, будь-яку. Ревний піст, ревна молитва на такому рівні ревності, якої Господь ще ніколи в житті від нас не чув, це те, що ми зараз мусимо робити. Вона да, не працює, і ти допомагаєш мені. Все, я відкладаю тоді. Ні, все правильно робиш. Окей. Я хочу ще раз сказати про те, як молитись. Хоча пастор Радіон тільки що нам показав, як молитись. Оце от живий приклад того, як кожен з нас має молитись в себе вдома про нашу Україну. В Біблії написано: ну, в першу чергу, з всією вірою, на яку ми тільки здатні. В Марка в 11 розділі, 24 віршику написано: Ось чому я й кажу вам, чого б не просили ви в молитві, вірте, що ви все це одержали, і тоді все це стане вашим. Нам треба молитись зі всією вірою, на яку ми здатні. Якщо в нас не вистачає віри, в Біблії написано, Господь може допомогти нашому невірству. Він допоміг так, коли до нього, ну коли, коли до Ісуса, здається, Римський сотник проговорив саме цими словами: якщо в тобі не вистачає віри, Хай Господь допоможе твоєму невірству. Він допомагає пару останніх днів невірству кожного з нас. Молитись треба не за мир будь-якою ціною, а за нашу перемогу, яка принесе мир. Це, до речі, те, що пастор в телеграмі, в вайбері написав: Амінь. Перемога принесе терор ворога на цю землю, і ворог її не отримає. Розумієте, його перемога і мир це насправді терор. Це не мир, це терор проти наших українців, проти, проти Нацгвардії, проти патріотів, проти ну, інших людей, яких росіяни обзивають неонацистами і так далі. Вони влаштують терор на цій землі. Це не той мир, про який ми маємо молитись. Це шкідлива молитва. Не треба на емоціях говорити дурниць в мікрофон, як вже от ми сьогодні чули. Це не обов'язково від Бога. Такого не треба казати. Про те, що має бути мир любою ціною, це не про нас. Наша церква не так молиться. Зеленський сьогодні, ну, я вже, от, ладно, я вже це казав. От. далі не треба говорити дуростей, що ми це заслужили, коли бо нас не влаштовували зарплати і так далі, і так далі. Ну в нас є свої гріхи перед Богом, але наші гріхи перед Богом не при чому до рішення ворога атакувати підло, атакувати нашу землю. Треба розбирати ці поняття. Інколи ми ні з того, ні з цього беремо на себе якісь речі, які навіть не треба брати. Да, в нас є гріхи перед Богом, але це не при чому до рішення ворога атакувати нашу землю. Ні при чому ми не винуваті в цій війні. Правда, на нашій стороні. І тому з Божою допомогою, з нашою молитвою до Бога перемога буде на нашій стороні. Я молюсь точно, як молиться пастор Радіон, і вас закликаю молитись точно так само. Наступний шостий пункт уроків війни твої найкращі і найгірші риси. І те, і те в нас, українців, є. І найкраще. І найгірше, і часто всередині одного нашого серця. І часто, ну от в нас є і добро, і ну і, і, і бажання. Ну коли дуже страшно піклуватись в першу чергу про себе. І тут від нас дуже сильно залежить, за ким ми підемо, ну за чим ми підемо всередині свого серця. Це стосується політики, влади. Ну я тупо навіть такого не чекав. Зеленський, мій президент, до, ну до кінця мого життя. Я пишаюсь його гідністю, його відвагою. Я розумію, що це Бог його надихнув. І людина, яка взагалі ну не ну артист чи як там кривого ну, артистка ВН з Кривого Рогу, надер і надере дупу найкращому стратегу всіх часів і народів. Найкращі і найгірші риси трапляються і всередині простих українців. Хтось проїжджає без черги. Ну, от у нас 40 кілометрів на кордоні черги, хтось приїжджає без черги, ломиться, купує собі проїзд за гроші, за хабарі, ну бо чоловіків не випускають, бо це воєнний стан. Люди зляться, палять йому, ну ріжуть йому шини, ну бо я б теж, мабуть, їх зрозумів. Хтось настільки панікує, що їде за кордон з порожніми задніми місцями в машині, хтось мародерствує, хтось за бубло ставить мітки, яке в нас вже тупо все місто шукає. Хтось за тисячу доларів готовий вивезти людей ну на відстань, яка коштуну де... пально до якого коштує там доларів 20, того ж такий час, і люди готові цю тисячу доларів заплатити, і хтось на цьому наживається. Хтось захмарно розганяє ціни на квартири, на нерухомість в Західній Україні, бо люди готові платити ті самі тисячу доларів в місяць. Окей, значить, воно стільки коштує. І це момент, коли ринкова економіка не має працювати отак. Це момент, коли ну от бачите, найгірші риси всередині нас починають вилазити назовні. І разом з тим найкращі риси. Вони також проявляються, часто в людей, хто взагалі цього від себе не очікував, і хтось віддає остання, хтось тісниться, хтось приймає людей, кому важко, саме так, як наче він приймає Ісуса Христа. Ну от просто ну з такими думками, без образ, без злоби, намагаючись допомогти, хтось готовий віддати своє життя, хтось е, розуміє, все одно роботи немає. Зранку до ночі маслає на, для захисту нашого міста, хтось працює для захисту нашої країни. Куюють людей, ну от, море допомоги. Хтось же навіть ну там, наприклад, виїхав і так далі, але все одно його серце неспокійне, і він намагається зробити все для того, щоб допомогти, хоч комусь, з цієї країни. І здавалось би, в мирний час це все однакові люди були, але прийшла війна. І цей кризовий час він ну не змінив нас поки що, він просто проявив те, що було всередині нас. Він проявляє те, що є всередині нас. І якщо проявились хороші сторони, за них треба подякувати Богу і щодня їх розвивати. Якщо проявилось щось погане, потрібно подякувати Богу, бо він нам відкрив очі. Це ж круто, це класно. І піти за хорошими покликами свого серця. В нас є мужність, в нас є сміливість, іти саме туди, саме так. Я вже практично стикався із такими і такою поведінкою вчора, і сьогодні зіткнусь, коли ми проситимемо вас про допомогу і ну, ви казатимете так або ні. І з однією, і з іншою стороною нашого характеру і нашого серця. В Матвія, в 25 розділі, в 34 віршику, і далі написано. І тоді цар промовить до тих, хто праворуч. Прийдіть, благословенні отцем моїм і успадкуйте царство, призначене вам від дня створення світу. Це вам винагорода, бо голодного мене винагодували, а спраглого напоїли. Перехожому мені дали притулок, а нагого вдягнули, хворого доглядали. А коли я був у в'язниці, ви прийшли провідати мене. Це те, до чого ми покликані. Люди голодні, люди спраглі, люди не мають даху над головою. Люди потребують нашої підтримки. І ну, вся Україна так робить. Розумієте, в цьому немає нічого виняткового. Це не щось, що сміливо роблять християни там і так далі, там з ну от що медаль нам треба дати. Це робить вся Україна. Люди, які грішать, люди, які не знають Бога, в них проявляються оці найкращі риси, і вони так роблять. Ну, Прекрасний, неймовірний народ, який, не знаючи Бога, все одно старається робити його справи. Я розумію, не всі такі, але таких так багато, просто цілий народ. Слідуй своїм найкращим рисам. І нарешті, сьомий останній пункт. Я хочу попросити вас стати на один крок сміливішими. Не на десять, не на сто, просто на один відносно того моменту, в якому зараз знаходиться кожен із нас. Бо за страхом. Можна загубити покликання, ну комусь з нас цей крок треба зробити для того, щоб стати волонтером. Комусь з нас цей крок треба зробити просто для того, щоб вже вперше там за 72 години покинути підвал свого будинку. там, і так далі, ну я розумію, кожен на своєму рівні сміливості і страху. Комусь це треба ну, комусь цей крок допоможе взяти когось на на задню сідушку своєї машини, коли ми їдемо е, ну, наприклад, за кордон. Комусь цей крок допоможе ну там пожертвувати частину своєї подушки безпеки, там доларів, яких ми назбирали, гривень і так далі. Ну там не всі з нас назбирали, але наприклад, для того, щоб допомогти своєму народу на якісь конкретні, практичні добрі справи. Кожен з нас може зробити оцей один крок вперед, на один крок смілив. І Бог про нас Бог нас не просить зробити тисячу за один день. Бог просить зробити один крок за один день. Буде новий день, буде новий крок. І оцей один крок в сторону того, щоб стати трошки більш сміливішим, може зробити кожен із нас, кожен із нас, мої улюблені браті, брати і сестри. Ми можемо всю війну просидіти в льоху і труситись від страху при кожній сирені. Але не в цьому наше покликання. Я розумію. Ну я розумію всі правила безпеки. Я в жодному разі не проти них. Я про внутрішнє переживання нашого серця. В якийсь момент, оце вот, ну то есть. Піклування про нашу безпеку війде в конфлікт з нашим покликанням. І в якийсь момент кожному з нас доведеться зробити цю розвілку пройти, і доведеться зробити вибір: один крок в сторону безпеки, чи все-таки один крок в сторону покликання. І це не значить, що нам треба безстрашно там, ну, про не знаю, що, що робити на аеродромі сидіти зранку до ночі нашому військовому і чекати новий калібр, там, наприклад, нову ракету калібр. Це не ну, я не про безглузді вчинки, але от, ну, в якийсь момент нам треба треба переступити через свій страх для того щоб допомогти комусь хто поруч із нами і це трошки нам дискомфортно це трошки впливає на нашу безпеку прийняти когось вдома з перевірених людей, там перевірених братів і сестричок, які вже показали тобі паспорт, заскрінили. Все точно це не диверсанти. Там, наприклад, але ти все одно боїшся, чи все одно паришся. Ну я що ж я буду робити? Мен, мене ж е, ну, типа, мені треба там всі чотири кімнати моєї квартири, там чи мого будинку. Якщо буде три, мені вже вільних, мені вже буде трошки дискомфортно. Ну от зроби один крок, і хай в тебе з чотирьох вільних кімнат, чи з п'яти лишиться чотири, чи з чотирьох лишиться вільних три. Це вже буде один крок на зустріч твоїй сміливі. Я не кажу не слухати сирен чи ігнорувати їх, але якщо стоїть питання, зробити правильний вибір. В Марка, в восьмому розділі, в 34 віршику, написано: потім, покликавши до себе народ та послідовників своїх, Ісус сказав: якщо хтось бажає йти за мною, то й мусить зректися себе, взяти на себе хрест свій і рушати за мною. Це слова Ісуса до кожного з нас. Навіщо тобі життя? Яке ти точно збережеш, якщо ти втратиш своє покликання і свій хрест, ти загубиш десь по дорозі, тікаючи, рятуючи своє життя. Ну, життя важливе, безпека наших дітей, звісно, я переживаю. Я переживаю за себе, я переживаю за свою дружину, я переживаю за мою Лілі, якій ще не має двох років. Ну, всі ми переживаємо за наші сім'ї. Це нормально, це правильно, і треба про них піклуватись в першу чергу. Все абсолютно правильно. Але, але. За оцим піклуванням, за цим страхом важливо не загубити своє покликання. Воно важливіше, ніж наше життя. Наше покликання важливіше, ніж наше життя. Бог піклується про наше тіло. В Біблії написано, що без Його волі не впаде жодна волосинка з нашої голови. Да? Амінь. Але більше, ніж врятувати наше тіло, Господь хоче врятувати. Нашу душу. Ви розумієте, ну, в чому його сенс? В чому сенс всього, що написано в Біблії? Не в тому, щоб наше тіло було в безпеці, там 70 чи 80 років. Ми всі цього хочемо, я цього хочу, я стараюсь так робити. Все правильно. Але в першу чергу покликання душа, в другу чергу, тіло. Тіло теж важливе. Ну от розумійте Божий план. Окей, і е, що далі? Вже після служіння ми готуємо залу і виконуємо перші задачі. В нас є сім напрямків. Я не буду зараз от, ну, там, займати проповідь цими напрямками. Ми стартуємо з ними завтра, але зараз нам треба підготувати зал. І підготувати сховище в підвалі нашої церкви до того, щоб завтра ми могли повноцінно служити нашому місту. От. Ми опублікуємо всі способи, якими ми зможемо, вам, ви зможете нам допомогти. Ми кличемо вас ставати волонтерами, всіх учасників молодіжки, всіх членів церкви, служителів, всіх, ставати волонтерами і отримувати задачі, і служити місту, якщо служити Україні, служити Збройним силам, служити нашому Богу. У нас будуть духовні служіння, у нас будуть практичні служіння, у нас будуть різні служіння. От. Кожен день з 10 ранку до 4 вечора цей ангар всі будні дні функціонуватиме для того, щоб допомагати. Ну, такі наші плани. Побачимо, як все вийде. От. Але ми дуже хочемо це робити. І нарешті остання річ, яку я хочу вам запропонувати сьогодні і сказати, бо ми всі розуміємо, наскільки вона важлива. Наше життя воно ніколи не буває в повній безпеці, і наше майбутнє воно ніколи до кінця не визначене. Ми не знаємо, що з нами трапиться завтра. Просто, як правило, в мирний час ми про це не задумуємось. Ну там надто мала ймовірність, що ну, там, нас зіб'є машина і так далі. Військовий час ми починаємо більше про це задумуватись, але наше життя ніколи не буває в повній безпеці, і наше тіло рано чи пізно помре. Може, комусь з нас залишилось жити місяці, хай так не буде. Може, більшості з нас залишилось жити ну, там, десятки, довгі, довгі, довгі десятки років, хай так буде для всіх нас. Але ми не знаємо, що з нами буде завтра. І це нормально, що тіло помре, бо тіло тлінне, воно смертне, а душа, дух, вона ну, дух безсмертний. І те, що всередині нас, воно не помре ніколи. І Бог піклується в першу чергу про це. Ісус прийшов на цю землю, жив тут, страждав тут, служив нам, помирав за наші гріхи і воскрес з однією єдиною ціллю для того, щоб врятувати душу кожного з нас. І війна оголяє це розуміння. І я точно знаю, що ну, Бог каже це комусь із вас сьогодні. Війна оголяє це розуміння. Ми тепер зовсім по-іншому ставимось. Багато хто з атеїстів повірив Бога за, за останні кілька днів. Все правильно, я розумію. Серед вас є люди, які не примирились з Богом до кінця. Хтось вже колись приходив в церкву, потім пішов. і ну, Може, тобі здається, що ти ну там, вроді нормально в церкву ходити, це досить, але ну, Бог, коли ми помремо, Бог не спитає, в яку церкву ми ходили. Бог спитає, які в нас із ним стосунки. Ну і тобі треба відновити стосунки із ним, тобі треба покаятись. Комусь із вас, можливо, треба вперше покаятись. І Бог врятував нашу душу. Він запропонував нам руки допомоги. Ісус, померши, дав нам вічність. І він каже тобі сьогодні, прийди до мене, визнай свої гріхи, попроси моєї допомоги. Покайся, допоможи, дозволь мені жити в твоєму серці. І я хочу покликати тебе сьогодні сюди на сцену, якщо ти хочеш покаятись. І ми з тобою помолимось, молитвою покаяння. Це хороший день, це хороший час для того, щоб відновити свої стосунки з Богом. Це прекрасний час для того, щоб почати жити по-іншому. Все одно війна зіпсувала всі наші плани, вона переплутала все, ким ми є, і всі оці наші бізнеси, там роботи, панти, якісь машини, хати, воно все завтра може не мати значення. Всі тлінні речі, заради якого ми тратимо свій безцінний час, ну вони потрібні, вони важливі, працювати важливо. Просто ну, коли ми вкладаємо в це своє серце, одного разу Бог нам показує. Окей, що ти будеш робити завтра, коли цього в тебе не буде? Вклади своє серце в правильні речі, побудуй свої стосунки з Богом. Я кличу тебе сьогодні сюди. І я хочу, що якщо ти хочеш покаятись, зроби це, будь ласка, сьогодні публічно. Не бійся, ну, що хтось не так про тебе подумає. В цій країні вже ніхто нічого не боїться. Ну, що вже боятись, каятись чи виходити на сцену? Ну, якщо є серед вас хтось. Хто хотів би покаятись, піднімай, будь ласка, руки високо вгору, і я тебе побачу. Хто хоче, щоб Ісус жив в його серці? Хто хоче примиритися з Богом? Окей. Ну, Якщо все окей, всіх із нас, то добре. Якщо ні, і ти хочеш помолитись вдома, помолись вдома. Якщо ти сьогодні перед екраном. І хочеш покаятись, покайся, будь ласка. А для решти давайте помолимось, ну, давайте помолимось і будемо закінчувати наше служіння. Господь, я дякую тобі за мою прекрасну церкву, за цих неймовірних братів і сестричок. Я дякую тобі за те, що ми. Частина України. І я дякую тобі за те, що я знаю кожного з них. Я дякую тобі за те, що ти тримаєш нашу церкву в безпеці. Я дякую тобі за те, що наше волосся на голові пораховане. Я дякую тобі за те, що ти тримаєш в безпеці наші сім'ї. Я дякую тобі за те, що твій Дух Святий має для кожного із нас мир, який вищий за всяке розуміння, який допоможе нам зберегти свої серця і свої думки в тобі, Господь. Я дякую тобі, Боже, за все прекрасне, що ти маєш для нас. Я дякую Тобі, Дух Святий, бо ти живеш в серці кожного з нас. Я дякую Тобі за живе спілкування з тобою вранці і ввечері. Я дякую Тобі, бо ти чуєш мої і наші молитви. Я дякую тобі, бо ти розумієш наш біль і нашу турботу про наш народ. Я дякую тобі за те, що ти вкладаєш в наші серця і сміливість, і рішучість. Я дякую тобі за те, що ти. Керуєш нашим життям. Я дякую тобі за те, що всі тут, в цій церкві, зараз примирились з тобою, Господь. Це прекрасно. Подивись на цих прекрасних людей, які знають тебе і почуй, і вислухай їхні молитви. Вони в мирі з тобою. Тож вислухай їхні молитви, якими вони будуть молитись сьогодні, і завтра, і кожного дня, і дай їм те, про що вони просять. Моя церква, моя церква, Господь. Я дякую тобі за нас. Я дякую тобі, бо ти неймовірний, Господь. Я дякую тобі за спасіння, яке ти для нас дав. І я прошу тебе, хай в наступні дні наше місто отримає більше людей, які знають тебе, Господь. Хай вони приходять в нашу церкву в будні дні, Господь, і хай вони каються, хай вони слухають нас і каються, хай вони слухають нас в звичайних розмовах, коли ми розказуватимемо їм, що Ісус має план для їхнього життя, Ісус хоче, щоб вони з ним примирились. І хай всі люди, всі з наших сімей, всі Наші близькі, хто до цього сумнівався, стояв чи не вірив в Бога, нехай вони покаються, і хай вони приймуть тебе в своє серце, бо це найважливіше, це ціль номер один для кожного з нас. І все інше має менше значення. Будь-що інше, що коїться тут, має менше значення, ніж покаяння цих людей. Я прошу тебе, Господь, дай кожному з нас покаяння, кожному з наших сімей. Ти сказав, що спасешся ти. І весь дім твій, і в ім'я Ісуса Христа. Хай це буде актуальним, Господь, це слово війде в кожен дім кожної присутньої тут людини. Я люблю тебе, Господь. Ми поклоняємось тобі. Ми просимо твоєї допомоги в усьому, що ти ми будемо робити для наших людей, Господь. Виправ нас, підтримай нас, допоможи нам, Господь, допоможи нам мудрістю, допоможи нам порадами, порадами інших людей. Говори через інших людей до нас, говори через братів і сестричок нашої церкви. Дай нам мужність і сміливість робити щось для тебе, для твого царства, Господь. Дай нам терпимість до тих, хто навколо нас, до наших братів і сестричок. до Братів і сестричок, які, ну, але нашого народу, який приїхав до нас із інших міст, Господь. Допоможи нам підтримувати їх, Господь, так, якби ми підтримували Тебе. Допоможи нам бути прихистком для кожного, хто потребує допомоги. Я прошу Тебе, Господь. Це наш народ. Попіклуйся про нього. Тільки ти можеш про нього попіклуватися. І я прошу Тебе, Господь, про перемогу. Будь ласка, дай нам її. І тобі, саме тобі, тобі одному буде вся слава за це. І я вірю, Господь, що ти відповісиш на цю молитву. Слава тобі! Ми молились в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.